І починаємо! На славу Богу! От давайте ми розкопаємо сьогодні ту істину. Беремо, пересідаємо, їдемо на другу площадку. Побачити результат, деякі люди кажуть, є розтоку за тиждень. Ти знаєш, є ілюзія, що багатії ступеньками тусять, та? Та, побавилися сьогодні з хлопчиками і з дівчатками. Ранкове прокидання було збите на високому кортизолі, було пересипання, чи медитації, чи відкриття 7-5 чакри, чи вивчення нової інформації. Заставляти себе вийти, змінювати картинки. О, люди, особливо, які дуже активні, кажуть, знаєш, в мене гіперактивність, походу. Ось я не можу бути в рутині, я не можу дозволяти собі залишатися в якомусь позиціонуванні постійно. Я можу щось змінювати, мене аж викручує. От такі люди, якраз їм потрібна зміна кадрів. Наприклад, як це виглядає? Приїхали ми з Донією зараз в парк. Вона була на площадці в парку. Я собі зробив легеньке підтягування, широким хватом вийшло 31-33, ну, де 55, а де 33, ви розумієте, про що йде мова. Пам'ятаємо, я собі поставив ціль схуднути до 5% жиру, перше. Друге, бруси, віджимання і підтягування. От дивіться, бруси 65, віджимання 90, підтягування 55. Ось так, ось так. Ми зараз от беремо, пересідаємо, їдемо на другу площадку. Там я вже буду більше сконцентрований на те, щоб прописати собі певні дії, мрії та цілі, тому що проєктів є багато. Є зараз один проєкт дуже-дуже важливий, це шкала раціонального харчування, але немає часу і бажання, і страхів купа. Ну і плюс відділ турботи для вас знайти помічника, який буде вам допомагати входити в раціональне харчування, вибирати той самий продукт, який буде ідеальний для тебе. Рухаємось. Ну і що там у нас сьогодні? Що там сьогодні? Ти як, погуляла? Та, побавилась сьогодні з хлопчиками і з дівчатками? Та? Ось, ми завершили прогулянку. Сьогодні у нас вихідний. І по всіх фронтах також, але ми не зупиняємось творити, тому що в цей день якраз приходить найбільше ідей, коли ти прогулюєшся, коли ти наповнюєшся. І в цей день потрібно діяти, потрібно бути наповненою людиною. Наповненою людиною, яка дозволяє собі реалізовувати свої проекти. Твої проекти — це твоя сила. І що ти зробила? Що таке? Забери руки. Бачиш? О, молодець. Ось. І в даному випадку, коли ти відпочиваєш, тобі приходять ідеї, вони тебе прямо наповнюють. І завжди треба ловити ці моменти, і багато людей цього бояться. Кажуть, боже, я в вихідному дні. Коли ти вихідний, і в тебе є ідеї, потік ідей, значить твоя душа, серце з тобою з'єднюється і хоче тобі допомогти. Допускай її. Допускай допомогти тобі. Моє від мене нікуди не піде. Це ті слова, які потрібно запам'ятати. Одне, що важливо зрозуміти, що без дії теж не буде реалізації. Тобто воно, можливо, і нікуди не піде, але є лімітованість у часі. Ну, наприклад, якщо ти хочеш привабливо виглядати, зваблювати красунь або красунчиків, і відповідно в тебе є якась система, яка тобі перешкоджає досягнути тіла твоєї мрії. Можливо, ти пробував багато дієт, можливо, ти багато тренувань пробувала. Але результату так і не було. А руки йдуть. Тобі 30, потім 35. Починає бути вже близько 40 і 45, і потім більше хвилювань, тому що ти бачиш багато внутрішніх і зовнішніх розчарувань. Ці розчарування будуються в тобі систематичними помилками. Не допускай більше у своє життя помилок. Допускай у своє життя істину, в яку ти віриш, в яку вірить твоє серце. Коли до мене приходять учасники і кажуть, Ростику, знаєте, я не знаю, чому я тут, я не знаю, що я хочу, я знаю, що мене веде внутрішній світ, я хочу трансформуватись. Ці люди досягають кар'єрного успіху, ці люди досягають успіху у стосунках, вони вибудовують саме з тими партнерами, партнерками, які вони просто от хотіли, щоб були поруч з ними. Це, напевно, здається трішки фантазією з якихось фільмів чи, можливо, суперфантастичних книг, але це стає реальністю, якщо людина починає проводити свою трансформацію. У кожного з нас бувають ситуації, коли ми реально падаємо на коліна і вже не знаємо, що робити. Тоді найкраще прислухатись до своєї інтуїції. Якщо тобі інтуїція каже, покращ своє тіло, покращ своє самопочуття, бо якщо ти хочеш успішного,
або успішну, або розвинуту, так, мудру жінку-чоловіка, тобі потрібно теж не відставати. Знаєш, є ілюзія, що багатії ступеньками тусять, так, бо так зручно. Тримають як песиків. Ні, на жаль, не так. Реальність вона зовсім інша. В, можливо, в мелодрамах це так виглядає. Але ти побачиш, що реальність трішки відрізняється. І, можливо, навіть ти вже встигла переконатися, що не завжди гроші вирішують в стосунках і не завжди вирішує внутрішній стимул. Вирішує твоє внутрішнє самопочуття. Як ти себе почуваєш? Якщо ти себе почуваєш внутрішньо погано, тоді пиши пропало. Все буде лише гірше та гірше та гірше. Забезпечуй своє тіло довірою, любов'ю, слухай свою інтуїцію. Якщо інтуїція тобі говорить змінювати своє тіло, допомогти йому, починай діяти. Можливо, зараз ти дивишся це відео, і саме зараз ти можеш перейти в раціональний стиль харчування. Підписуйся на всі соцмережі, слідкуй. Ти можеш подивитися, які основні сервіси є для того, щоб пришвидшити. Тобто, розумієш, коли ти дивишся сам, навчаєшся, щоб йти хоча б в базовий середній рівень раціонального харчування. А якщо ти захочеш швидко, можна за місяць вже отримати перші результати. Але для цього потрібно вже мати готову методику, яка розписана по деталях саме під тебе, по індивідуальному супроводу. Тому дивись сам, сама, як ти відкликаєшся всередині, що говорить твоя інтуїція. І починаємо! На славу Богу! Так, ти все зможеш, я вірю в тебе! Доброго здоровечка! Ну що ж, ми з вами зараз знаходимося в потоці, в просторі, як ви бачите, оця кухонька, на якій ми знімали багато раціонального кухаря, ми знімали багато продуктів саме, щоб підтримати тих людей, які в приватному супроводі, щоб вони знали, як готувати раціональні рецептики і вийти на новий левел. Так? Я вже вам говорив сьогодні про теорію і вже введення в практику саме рейтингу шкали раціонального життя, раціонального методу харчування з поєднанням активності. Це дуже важливо. І знаєте, зараз прийшов сезон вітрів, якби я не хотів побувати більше десь там в зоні, наприклад, біля океану, чи можливо поїхати десь в ліси, зараз прохолодно, навіть не те, щоб так холод, який морозить, та просто неприємний вітер, дуже різкий і неочікуваний. Тобто ти можеш йти, ти можеш бути з парку, а потім буде сильний вітерець і тобі стане неприємно. Ось. Саме на такій основі зараз я хочу тут записати з вами деякі нюанси. Та? До мене завжди, коли звертаються учасники, в них є така штука. Я це хочу, але я ще не знайшов відповіді навіщо. Розумієш? Є люди, які справді не знають, коли от вони реалізують якусь річ, що їм це дасть. От давайте ми розкопаємо сьогодні ту істину, до чого ми маємо дійти, досягнувши, наприклад, там, фінансового результату, соціального успіху, соціального визнання, форми тіла мрії, внутрішнього самопочуття, збільшення енергії. Що ми досягнемо цією правдою? Цей результат, який ми отримаємо, він говорить нам вже про щось. Але що він нам говорить? І які наші наміри? Ну, наприклад, розкажу вам історію. Приходить до мене жіночка, це пані Галина. Ми довго з нею співпрацювали, вона повторно була, приходила вже через рік, після високого, навіть півтора роки пройшло. Вона втримала форму просто на фоні високого стресу. Її дуже сильно збився такий, знаєте, режим сприйняття, оскільки вона на пігулки перейшла, антидепресанти, як більшість людей, які дуже близько сприймають стрес.
І ось вона, здобувши результат за півтора року, протримала його і трішки дезбалансувала саме на фоні декількох нутрієнтів. Тобто, від собі, тіло її, от Галини, було таким, стало новим, але зміни то через півтора роки якби фізичних не було, а ментальні зміни були. Тобто вона входила частіше в депресивні стани, могла в переїдання заходити. Я кажу, Ростику, з таблетками антидепресантами, які прописали лікарі, з ситуаціями по житті я вже не можу впоратись. Тобто я борюся, я не можу. Мені потрібно, знову ж таки, меню раціональне, яке допоможе мені бути в тому стані, в якому я була. Тобто вона згадує це як минулий успіх своїх дій. Це найуспішніші дії, які вона виявила, що її привели до цього результату. Уяви собі, наскільки це сильно. Тому що в цей момент найважче розпочати, в цей момент найважче втриматись, в цей момент стає приємно, але через деякий час. І от вона проаналізувала, що зі всіх, за її там, скільки їй років було зараз, я точно не скажу, приблизно 40, біля 40 років. За весь цей час, коли їй було 40 років, вона згадала, що саме не якась йога там, чи релакси, чи медитації, чи відкриття 7-5 чакри, чи вивчення нової інформації приведе її до результату. Та? Балансу тіла і душі. Балансу, коли мозок входить у стан, ну та, буває, ну та, може бути. Тобто, знаєте, ми люди, ми накопичуємо багато проблем. І вона також. Ми акумулюємо. Але в нас є захисні запобіжники, які допомагають нам витискувати це. Тобто, наші погляди на це як бій – це проблема з нашими запобіжниками в нашому організмі. І одним із тих запобіжників пані Галини – це була сильна, ну скажімо так, мікробіота, вона вийшла з ладу. Як ми це можемо дізнатися? От, наприклад, як ти можеш дізнатися, що в тебе депресія або там депресивні стани можуть виникати на фоні там збиття мікробіоти? По-перше, колір калу. По-друге, частота походів в туалет. По-третє, ти можеш подивитися консистенцію. Тобто, якщо є консистенція густувата, так, і до твердої, тоді це більш-менш. Коли тверда або рідка, тоді вже проблема. І, відповідно, це одні з перших ознак. Друге, це ти можеш подивитися по ранкових походах в туалет. Тобто, і по великому, і по маленькому. По вечірніх походах також. Чи ти прокидаєшся вночі, чи не прокидаєшся для того, щоб піти в туалет. Тобто важливі фактори сприйняття себе в новому. Наприклад, чому дуже не рекомендується заходити у нічний сон і потім прокидатися і йти в туалет? По-перше, для чоловіків це проблема з тестостероном, жінок це збиття естрогенового і тестостеронового балансу. Ну, там ще включаються інші гормони. Там пролактин також, як гормон стресу може підніматися. Дуже багато факторів. У жінок насправді трішки більше, хоча там баланс тонкіший насправді, але він може збиватися частіше. І ось тоді, коли людина прокидається вночі, уявіть собі, що гормон зросту починає працювати близько 2-3 ночі саме активніше. Якщо подивитися, наприклад, з серцебиття людини під час сну, в неї виходить так, що 35-45 ударів хвилину. Тобто, тоді виходить, що людина реально заповільнюється. Менше одного удару в секунду виходить. І коли йдуть оці прокидання, ці позиви гормональні, тому що це на фоні гормонів, це говорить про те, що сон сам по собі буде неякісним. По-друге, втрата роботи гормону зросту повноцінної, тобто те, що він міг зробити в глибокому сні, він не зробить. Оновлення, реновація клітин може не відбутись. Збільшення токсинів і навантаження на митохондрії – це те, що буде відбуватися з тобою. Коли це все відбувається, твої бактерії, мікрофлора, яка живе в твоїй кишці і продукує твоє щастя, ну, якоюсь то частиною, великою процентною частиною продукує, 80% твого щастя там, на фоні серотоніну. І коли той серотонін не продукується в достатній кількості, ти отримуєш проблеми, депресивні стани. І ти можеш бути худою людиною, ти можеш бути прекрасно худою, наповненою життям людиною в плані погляду інших. Боже, вона така худа, він такий худий, в нього там навіть може бути статичний прес, в неї теж може бути статичний прес. Але збиття маленьких тонких балансів буде приводити до цього.
Ось так і відбувається в пані Галини. Тобто вона, притримавши форму, зрозуміла, що ментальний світ зруйнувався, бо вона порушувала певні баланси. І ми з нею почали їх виводити на новий рівень. Ти скажеш, Ростику, а поділись, будь ласка, у цьому влозі, що це за такі баланси? Які баланси допомогли пані Галині позбутись стресу і вийти в новий рівень адаптації? Коли будь-яка проблема може бути як плюсова, так і мінусова, залежно, що ти подивишся, на плюс чи на мінус. Розумієш, про що йдемо? І це дуже важливо, тому що коли вона дивилася до старту, нового старту в раціональне харчування, на проблеми, як на накопичувальний стрес, і кортизолово її просто давило, тиснуло, вона не знала, що з тим робити, то на виході вона починає розуміти, що її життя стає, та воно й було в неї прекрасне, просто її погляди були не такі, як би вона хотіла. Що ми з нею змінили? Що ми долучили? Ми виявили, що в неї були погані походи в туалет, прокидання були знову ж таки стресові на фоні того, що гормон зросту погано працював. Ранкове прокидання було збите на високому кортизолі, було пересипання, але все було пов'язано на харчуванні. От такий парадокс. Харчування збило повністю всі режими. Що вона робила? Ви думаєте, вона переїдала? В неї їла бургери, тортики? Вона брала, закидувалася там алкоголем чи газованими напоями? Ні. Галину треба знати. Вона цього не робила. Навпаки, вона зменшила їжу, бо вона деколи казала, я краще з'їм менше, можливо, мені це більше допоможе підтримувати форму, бо зараз я в такому дивному стані, турбулентності. Уявіть собі, що вона почала нехтувати нутрієнтами. І це призвело її до великих дисбалансів. Ми почали відновлювати клітковину. А саме, клітковина – це пребіотик. Пребіотики, вони самі по собі складаються з багатьох структур, наприклад, полісахаридів. Інулін, целюльоза, пектин і ще так багато. Ну, дивіться, є флавоноїди, наприклад, так? Які замотані глікозидом, там виходить ланцюжок такий цукру і пустоти такої. Так? Флавоноїди самі по собі, там їх багато. Флавони, катехіни і тому подібні. Поїхали. А це в овочах є, це як додаток класний. А є, наприклад, от той полісахарид, який в таких ланцюжках не перетравлюється нашим організмом, але дуже класно підкріплює наші бактерії. І ось коли ми збавляємо режим такого харчування, тобто коли ми збавляємо таке постачання в організм, організм знайде вихід. Він десь вас щось забере, в неї ж в даному випадку забрав енергію, в когось забирає там здорові м'язи, в когось там бере все накопичує в жир, тому що вже не може сам очищати, настільки все токсично. І ось такі моменти її почали дезекілібровувати. Ми почали долучати також для поновлення функціонування от всіх функцій шлунково-кишкового тракту. Та? Що це мається на увазі? Крім того, що ми долучили клітковину, нам потрібно ще було дозволити їй трішки пекучих овочів долучати. Так? Дозволити їй забезпечити повноцінно жири. Для того, щоб всі оці важливі функції, гормони, в тому випадку і печінка гарно функціонувала з омегами, та омеги – це окрема тема, омега-3, омега-6, омега-9. Але ще баланс повинен бути з всіма іншими мінералами, які ми теж почали забезпечувати, там, з насіння, наприклад, соняшника, гарбуза. Ми багато грамів стискали в такий, знаєте, комбінат. Ну, наприклад, їй по нормах Європи потрібно вживати близько 1-2 грамів, не мікрограмів, калію. А ми з нею збільшили, знаєте, з кількох? Майже до 4. Збій лімфатичної системи, набряки ніг, стресові гормони, вони це роблять, вони це збивають. Ну і це факт, з тим треба змиритися. Тому зразу собі робіть акцент. Якщо ваш збій у харчуванні призводить до якогось ментального стану, значить краще не нехтувати, не недоїдати, а краще переїсти. Бо це важливий елемент. Коли ви не будете переїдати тими корисними елементами, ви ніколи не будете знати ваш баланс, бо є норма європейська, є стан вашого тіла і як вашому стану допомогти. Оці два важливі фактори, які важливо от кожного дня собі пам'ятати. Бо якщо ваш стан, ваше тіло не відповідає вашому бажанню, потрібно змінювати, а ви знаєте, що робити для того, щоб змінити. Всі мої послуги та сервіс ви можете завжди побачити у соціальних мережах або клікнувши на сайт. Але дивіться, спочатку, для того, щоб взагалі кудись йти в це русло,
та, зміни, трансформації раціонального харчування, пройдіть міні-курс, який я вам подарую. От прямо під відео, там буде лінк, переходьте на нього, заходьте в цей курс, дивіться його, просмоктуйте до кінця, знаєте, до кісточок. Впитуйте, адаптовуйте, побачите результат, деякі люди кажуть, розтоку за тиждень. У мене такого ще не було в житті. Я стільки дієт пробувала, я скидувала багато ваги. Я за тиждень не то, що скинула вагу, я просто стала новою людиною. Я бачу світ по-іншому. Я бачу світ позитивним, яскравим. Я бачу, як мене люди починають любити. Я себе люблю, і люди мене люблять. Вау, класно. Невже це можливо? Так, це можливо. Тому, будь ласка, забігай спочатку туди. Перш ніж розпочинати пряму співпрацю зі мною, тому що ти вже для мене будеш підготовленою людиною, та людина, яка вже зробила перші кроки. А потім, після цього, ми з тобою зможемо наводити співпрацю, якщо будуть вільні місця в певних напрямках, тому що є кураторський супровід, і мій супровід. Все залежить від того, наскільки ти готовий інвестувати. Зауваж, там ціна – це одне питання. Цінність, яку ти отримаєш, на все життя трансформуєшся, зменшиш ризики захворювань, хворіб, і збільшиш можливість бути здоровішим довше років і не платити фармацевтичним компаніям, лікарям за те, що твоя хвороба буде, наприклад, в середньому приносити тобі збиток. Тут треба від цього відходити, проактивно мислити, але до цього треба підготуватися. Я тут для того, щоб тобі допомогти. Дякую, що ти зі мною. Рухаємось вперед до нового дня. Па-па!